День донора у військовому інституті проводять 4 рази на рік. Здають кров не лише курсанти, а й викладачі. По плану комплектування ця кров піде для військовослужбовців Міністерства оборони України. Збирають кров фахівці центру крові, яку потім передадуть до Житомирського військового госпіталю. Ми плануємо взяти 80 донорів, а там десь вийде близько 40 літрів крові. Після здачі крові курсанти мають вихідний день, посилене харчування та ще певні заохочення. У нас, звичайно, посилене харчування і ми в день відпочиваємо. Є ще такий маленький плюс, нам дають одну добу до відпустки нашої за те, що ми здаємо кров. У курсантів різна мотивація стосовно необхідності здавати кров, але більшість донорів зійшлись на одному. Люди є різні, поранення є різні, відбуватися може будь-що, і якщо ця кров комусь допоможе, то чому б ні? Військовослужбовці здають кров не лише централізовано на потреби війська, інколи звертаються і цивільні. Вони до нас звертаються з любих питань, коли потрібна наша допомога, здача крові. Ми задоволені, їм допомагаємо, здаємо кров. Постійно потребують допомоги військових хворі діти із відділення дитячої онкогематології обласної лікарні. На День студента вони прислали нам плакат, відкритки. На плакаті були відображення їхніх маленьких ручок. Дуже приємно це для нас було відчувати, бачити. Більшість курсантів здають кров не вперше, адже на їх переконання це громадянський обов'язок кожного.